Кожна з цих жінок вимушено покинула свою домівку внаслідок повномасштабного вторгнення. Раніше вони не були знайомі і навряд чи доля б звела б їх разом за інших обставин. Однак тепер їх об'єднує спільна справа. Жінки не тільки не втратили віри у себе та свої сили, а й дарують її іншим представницям прекрасної статі. Вони об'єдналися та створили простір «Добродійні жінки», де кожна пані може знайти заняття для себе. Ми, жінки ВПО, переселенці, об'єдналися в ініціативну групу і почали знайомитись, почали підтримувати один одного і спілкуватися. І далі ми планували якісь спільні заходи, це нам також нас об'єднувало і підтримувало. Тому ми проводили творчі майстер-класи, починали заходи для діток. Ну, взагалі, більше спрямована наша діяльність для підтримки і розвитку жінок-переселенців і їхніх дітей. Завдяки підтримці Тячівської міської ради та міжнародних благодійників у осередку є необхідне технічне забезпечення. Тут жінки можуть працювати та у разі потреби друкувати необхідні матеріали. Консультування, ну, пошуку роботи, в пошуку житла, в пошуку якихось, ну, інших джерел допомоги, перенаправлення до фондів. Жінки можуть друкувати безкоштовно на принтері якісь документи і працювати за комп'ютерами, з інтернетом, чи складання резюме, чи документів. В общем, є така можливість. Півроку тому пані Неля приєдналася до ініціативи з метою бути корисною та дарувати радість іншим. Створювали заходи, де діти могли проявити свої здібності, майстер-класи проводили по шиттю, створювали іграшки своїми руками, створювали, шили і ще склеювали, ну, різноманітні вироби. Аби жінки могли відвідувати тренінги та навчатися, у просторі вирішили організовувати різноманітні заходи для дітей. Щоб діти могли знайти своє покликання в житті, могли зрозуміти, чи подобається їм малювання, чи можуть вони надалі в житті чимось якось себе реалізовувати в цьому плані, бо це відкриває їм шлях у багато професій в майбутньому. Ну, щоб їм було легше далі по життю зорієнтуватися, що їм подобається. І вони можуть бути розслаблені в невимушеній обстановці. Це і моторику рук розвиває, ви знаєте, і взагалі сприяє і розвитку смаку, естетичного. У просторі дбають не тільки про психоемоційний стан відвідувачок. Тут є можливість також навчатися та розвиватися, зокрема вивчати іноземні мови. Я проводжу клуб розмовної англійської мови. Цей клуб працює для всіх бажаючих, без вікових обмежень, і в нас дійсно приходять спілкуватися люди від 11 до, я не знаю, безкінечності, тому це дуже цікавий досвід. Перш за все, акцент на розмовній англійській, тобто ми спілкуємося на різні теми. Нещодавно у просторі з'явилася нова послуга. Тут навчають цифровій грамотності. У разі, якщо хтось не вміє користуватися соціальними мережами чи технічними пристроями, жінки з радістю всьому навчать. Нова тема – це просування в соцмережах для мене теж, ми разом вивчаємо цю тему, проходимо якісь курси і вже в цьому напрямку працюємо. Також ми плануємо, шукаємо різноманітні гранти, які могли допомогти нам розвиватися в цій громаді і сприяти, ну, ще більшому, скажімо, розвитку жінок і інтеграції дітей також в цій ситуації. Пані Світлана каже, найважливіше, що дає перебування у просторі – це спілкування. Адже тут жінки розуміють одна одну та з радістю допомагають вирішувати необхідні питання. Спілкування – це дуже добре, і нам всім треба, ми тут залишаємося ще, і нам треба інтегруватися в громаду, тобто спілкуватися з місцевим населенням. Ну, тобто ми повинні бути вже, ну, нашими людьми в цьому місці. Усі без винятку жінки та дівчата, з якими б проблемами чи метою не зверталися до простору, зможуть знайти тут підтримку, допомогу та відчуття спільноти. Адже мета проєкту – фізичне та психологічне відновлення українських жінок, розкриття їхніх творчих здібностей.